вітання, Тернею. Вінниця продовжує тема дня. Зараз в Україні сприятлива епідемічна ситуація для того, щоб послаблювати карантин. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Водночас уряд ухвалив рішення про продовження карантину. Втім, з 11 травня зняли певні обмеження. Про те, чи готова Вінницька область з огляду на динаміку захворюваності до пом'якшення карантинних обмежень та про ситуацію з COVID-19 у Вінницькій області, говоримо сьогодні із запрошеним до студії гостем, а це Станіслав Нижник-Оскольський, виконувач обов'язків голови неурядової неприбуткової організації «Центр громадського здоров'я». Вітаю вас, пані Станіславе, у нашій студії. Я нагадую, контактний телефон студії 55-29-92, тож долучайтеся до нашої розмови. Супровід етеру жестовою мовою здійснює Марина Нікітіна. Ну і для початку про офіційний план виходу з карантину, який пропонує уряд, і що вже дозволено з 11 травня, давайте подивимось далі. Кабінет міністрів представив план виходу з карантину. Він складається з 5 етапів. В уряді пропонують відкрити парки, сквери, зони відпочинку, прибережні зони, крім дитячих майданчиків, відкрити частину об'єктів індустрії краси, деякі культурні установи, зокрема музеї і бібліотеки, дозволити тренування у командних видах спорту, дозволити оптову та роздрібну торгівлю непродовольчих товарів, дозволити кав'ярням працювати на виніс, відкрити автомийки, веломагазини, велопрокат, відновити роботу нотаріальних та адвокатських контор. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що з 11 травня Україна планує перейти на адаптивний регіональний карантин. Це означає, що в разі загострення епідеміологічної ситуації в окремих регіонах обмежувальні заходи буде посилено саме там, а не по всій країні. Згідно за таким планом, за цим алгоритмом, власне, з карантину мають виходити і регіони. Пане Станіславе, на вашу думку, чи є сьогодні у нашому регіоні передумови, власне, для пом'якшення карантину? Ну, щоб повноцінно відповісти, тут важливо пам'ятати, що було на 12 березня, коли запроваджений карантин. Там було два типи настроїв. Це неприйняття можливості епідемії. На фоні звіти в готовності лікарень та деякі чиновники говорили, що ми можемо лікувати. До відкритої паніки на межі закидання каміннями. Ми це також пам'ятаємо. Тих, хто захворів вже. Ну, навіть хто підозрювався, що можливо є, не тих, хто захворів. Тому введення жорсткого карантину, навіть занадто жорсткого, воно було виправдане на той момент. Але це, маємо розуміти, що це дуже важке психологічне випробування. Тому дійсно з нього потрібно виходити. Тому що коли люди вже не виконують, а ми вже бачили вже з пасхальних свят, це, ну, тоді не варто забороняти чи якось боротися. Також хочу відмітити, що в нашому регіоні на сьогодні 580 тих, хто захворіли, і 309, що одужали. Тобто динаміка більш-менш нормальна, але ми маємо вже хвилю після пасхальних. Що буде після травневих, також це питання. Тому тут варто відслідковувати. І потрібно розуміти, що головна відповідальність за власне здоров'я – це на нас самих. Якщо ви вважаєте, що можна грати в таку російську рулетку, так, але все-таки варто дотримуватись правил гігієни, уникати місць скупчення і такі елементарні правила. І саме головне, що якщо є підозра, звертатися до сімейного лікаря, це перший алгоритм, за консультацією, за отриманням направлення, за проведення тестів.
А власне, за інформацією Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ України, станом на 12 травня за добу на Вінниччині зареєстровано 27 нових випадків коронавірусу. А загалом від початку епідемії маємо 580 підтверджених діагнозів, в тому числі у 39 дітей. Ми зараз можемо побачити на інфографіці, власне, як виглядає. Також зареєстровано 6 летальних випадків від коронавірусної інфекції у дорослих, всі вони мають важку ступінь патології. Це, зокрема, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет і онкологію. У важкому стані перебувають 8 пацієнтів. Одужало 309 осіб, як, власне, наш експерт уже згадував, серед числа яких 21 дитина та 116 медичних працівників, що підтверджено двома негативними результатами лабораторних досліджень. Станом на сьогодні у лабораторному центрі є у наявності 168 наборів реагентів для проведення досліджень методом полімеразної ланцюгової реакції. Водночас, пане Станіславе, на своїй офіційній сторінці у Фейсбук голова Вінницької обласної державної адміністрації Владислав Скальський оприлюднив інформацію, що область перетнула межу, коли кількість одужавших пацієнтів більша, ніж кількість захворівших. На вашу думку, про що свідчить така динаміка? Ось чи є підстави говорити, що епідемія коронавірусу в регіоні йде на спад, якщо враховувати ось, що вже кількість одужавших дещо більша, ніж тих, хто хворіє? Ну, на мою думку, щоб правильно зрозуміти епідеміологічну картину в нашій області, потрібно зробити акцент на двох факторах. Перший – це кількісне та якісне охоплення населення, як швидкими, так і ПЛР-тестами. І друге – наявність в області лікарів-практиків, фахівців з інфекційних хвороб. Тут я хочу відмітити, що насправді от весь виклик пандемії зустріли дві людини. Це директор лабораторного центру МОЗ України Валентина Зайцева та головний інфекціоніст, професорка Лариса Мороз. Тобто, вдумайте, дві людини, за ними мільйон населення нашої області. Саме завдяки їм ми маємо достатньо оптимістичну картину, адже варто подивитися на Житомир, а наші колеги приймали участь. Там було просто провалене тестування, в них зато гарні були цифри, але не робилося, йшло протистояння між лабораторним центром і керівництвом. Лікарі також не знали, що робити, лікувати, не лікувати. Ну, тільки втручання депутатів і заступника міністра МОЗ дозволило щось виправити. І це, власне, ось за рахунок цього і не було картини, так, об'єктивної. Так. Власне, ось яка динаміка щодо захворюваності на коронавірус простежується в області? Чи минув пік недуги та чи є, власне, передумови в Вінницькій області для послаблення карантину? Ці питання ми поставили керівниці Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ Валентині Зайцевій. Давайте далі почуємо її коментар, власне, її думку з цього приводу. Нема передумов, тому що пішла друга хвиля і заповнена перша лікарня зараз. У нас такого не було, щоб повністю вже була заповнена перша лікарня. Збільшилась кількість після травневих свят. Люди не дотримуються умов карантину, не дотримуються соціальної дистанції. Люди гуляють без масок, збираються більше, чим по двоє людей. Якщо буде збільшуватись кількість хворих, буде збільшуватись кількість важких хворих, то я не вважаю, що послаблення карантину – це є гарною мірою. Ми майже в два рази більше по області проводимо тестувань. Ми виявляємо десь біля 50% людей, які позитивний коронавірус, виявляємо активно, в яких клініки немає. Перше за всі ці дні було в два рази більше виздоровівших, ніж захворівших.
Чи пік область перейшла захворюваності, чи минув він? Пік область ще не пройшла. От у другій хвилі пік область не пройшла. Якщо в першій хвилі ми пройшли пік, було і таке було плато, що ми йшли на рівні, не було таких коливань значних, то зараз у нас, ми ще в другій хвилі, ми пік не пройшли. І я думаю, що якщо люди не схаменуться, не зрозуміють, що не можна гарантувати, що ти не захворієш. Чогось у нас менталітет наш такий, що кожен вважає, що це може стосуватись кого угодно, а не його. Але, на жаль, так не буває. Пане Станіславу, власне, ваша думка, можливо, щось доповнити? Так, ну я хочу сказати, що гадання по статистичних даних – це дуже невдячна справа. І для того, щоб зрозуміти, дійсно, яка небезпека, от я хочу продемонструвати кітайснімки легенів. Оце на першому знімці. Це легені хворого на коронавірус? Ні, це легені на початковому етапі, які нормальні. Другий, тут вже видно очаги. На третьому вже видно так зване матове скло. Тобто це людина, яка, в якої легені вже вражені. І це знімки не якісь з інтернету, ці люди поруч в нашому місті. І вони, можливо, також думали, що це все неправда, це все казки і так далі. Тому важливо дуже це розуміти. Також, що, як я говорив, що нас, подивимося, що після травневих покаже. Ми також на нашій офіційній сторінці у Facebook провели опитування для користувачів і глядачів, власне, і поцікавилися, як вони ставляться до ініціативи щодо поступового виходу з карантину. Чи підтримують, чи ні, чому. І ось, власне, свої думки і аргументи ми просили залишати у коментарях. Що, власне, ви написали, як і обіцяли, озвучуємо далі. Давайте почуємо. Вважаю, що поступове пом'якшення було б доречним. Деякі люди залишилися без роботи у період карантину. А що робити, коли ти живеш на зйомній квартирі та орендуєш кабінет для роботи? Особисто у мене немає досвіду, щоб мені чи знайомим дозволяли не оплачувати або оплачувати частково користування цими послугами. Та й банально купити ліки і продукти, або ж антисептики та маски, ціни на які зросли в кілька разів. Я за пом'якшення карантину. Люди втомилися. Одні спокійно хочуть вийти на роботу, інші без відчуття вини прогулятися містом. Тому варто послабити стан, звичайно, з дотримання певних правил. Я чекаю поступового пом'якшення, зокрема, нормального користування транспорту. Маю надію, що громадяни будуть чемні та свідомі і не забуватимуть про дистанцію, маску та антисептики. Позитивно ставлюсь, оскільки обмеження не можна застосовувати до зникнення існування цього вірусу. Однак для особистої мікробіологічної безпеки доцільно забезпечення права відпусток за власний рахунок і академічних відпусток. Звичайно, позитивно, але зберігаючи усі відповідні заходи безпеки задля уникнення зараження. А не як зараз, знову повно ходять без масок та масові скупчення. Спостерігала вчора картину. Діти гуляють в парку без нагляду батьків, а батьки з карманів, з пакетів чокаються келихами. Такі, власне, думки почули, з чим погоджуєтесь, з чим ні, ваша особиста думка, чи все ж таки потрібно послаблювати карантин, чи маємо ми в області зараз для цього передумов? З одної сторони, в нас є небезпека, що дійсно буде новий пік, і це велика проблема. З іншої, є психологічний тиск. Дуже важливо збільшувати і інформаційну підтримку, роз'яснення. Також відслідковувати роботу знов місць масового скупчення. Тому що навіть під час карантину ми бачили, дорожні робітники працювали, інші. Тобто робота – це не є щось протипоказано, скажімо. А карантин – це уникає тих місць, де можна заразитися
І, кстати, напомню, що не тільки зараз коронавірус, а є дуже багато інших захворювань, які серйозні, і достатньо вспомнити той же туберкульоз, гепатит і ще інші, які також про це треба пам'ятати. Як ви оцінюєте рівень тестування в області коронавірусної інфекції? На вашу думку, чи достатня кількість діагностування і вже одразу ж тоді, яку необхідно оптимальну кількість тестів робити для того, щоб мати максимально наближену до достовірності картину? Ви знаєте, я хочу сказати, що завжди маємо дослухатися до спеціалістів, практиків, до лікарів-вірусологів. У нас дійсно є дуже потужна лабораторний центр, там лабораторія. Завдяки підтримки міських підприємців ще поставили додатковий апарат для проведення ПЛР-тестів, вони це оплатили. Якщо все буде добре, ще збільшиться. Тобто зараз збільшується кількість проведення ПЛР-тестів. Опцію. Маємо телефонний дзвінок, давайте почуємо глядача. Ви можете говорити, ми вас чуємо. Будь ласка, представтеся, як вас звати, звідки ви, і озвучте своє запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, як вас звати? Мене звати Галина Степанівна. Я проживаю за адресою Дмитра Майгороди. 9. Сьогодні приблизно о 2-й годині дня до нас під'їжджала швидка допомога, вийшло 3 реанімації. Зайшли вони в під'їзд. Буквально хвилина-дві. Як це вони роблять дезінфекцію під'їздів? Ну, на рівні 1-2 поверху. Сіли назад 3 дезінфектора і поїхали. Та не до 9-го поверху вони дезінфікують. Тому що в нашому під'їзді, на цьому і на 9-му поверсі, теж треба комусь звернутися в поліцію, хай її тих квартир трьохкімнатних здають кімнати і організували як хостел. Угу. Тобто, ви ж з нами на зв'язку? Ситуацію і нав'язані з тим. Так, іноземцям, людям іноземцям. Ми всі нав'язані з тим. Чи ця дезінфекція має проводитися хоч би з 9-го поверху по перший, чи буквально в під'їзді на 1-му поверсі? Ми вас почули. Дякую. Власне, можете прокоментувати? Ну, перше, дезінфекцію під'їздів проводять трошки інші, це комунальщики. Якщо це була швидка, можливо, це хтось визвав і по телефону, просто визвав швидку, по телефону сказав, наприклад, деякі ознаки, що підпадають під ознаки коронавірусу. Тому працівники швидкої зобов'язані виходити, одягати такий одяг захисний. Тобто це не є признак, що там хтось хворіє, чи вони щось там роблять, чи щось інше. Треба все-таки зберігати спокій і відноситись виважено. Можливо, все ж таки потрібно глядачці також звернутися на телефон цілодобової варти гарячої лінії міської ради. Так, звичайно. І також там можу уточнити це питання, чи це була дезінфекція, так би мовити, від комунальних служб, чи можливо від ОСББ. Тобто з цим питанням одночасно неодмінно потрібно розібратися, тому певна порада все ж таки зателефонувати на телефон цілодобової варти. Що б я ще хотіла вас, пане Станіславе, запитати, обговорити, власне, з вами. Це за даними системи U-Control. Я нагадаю, що це інтерактивна система для аналізу та прогнозування медичного забезпечення у регіонах держави. Власне, ця система контролює, наскільки забезпечена кожна з лікарень. Можна клікнути і в області будь-яку лікарню, районну, міську, і побачити, наскільки там наявні ось маски, дезінфектори, захисні костюми. І за даними ось цієї системи U-Control у Вінницькій області забезпечення усім необхідним лікарні мають на 6 днів. У лідерах Калинівська центральна районна лікарня, а ось згідно з моніторингом, Вінницька центральна районна лікарня забезпечена на 2 дні, найменше.
Хочу з вами, аби ми проаналізували, так би мовити, ці дані, поговорили з вами про рівень забезпеченості і захисту для лікарів. Яка, на вашу думку, експертну, ми маємо ситуацію у Вінницькій області з захистом лікарів? Знаєте, наш Центр громадського здоров'я займається допомогою, і ми стикнулися з тією проблемою, що з одної сторони лікарні звітують про 100-200-300% готовності, а виставляють запити до волонтерів, ніби там до цього щось дуже таке, скажімо, важке відбулося, нічого немає. Тому я б трошки відношусь скептично до наскільки днів. Ніхто не може предугадати, яка буде загруженість. Як розвиватиметься так? Так. Да, я знаю випадки, коли дійсно лікарі купляли на своє відділення самі захисні костюми. Зараз більш-менш є в наявності. Але по районній лікарні, які ви вспомнили, в них до от недавнього часу не було зовсім ніяких закупок по Прозоро. Там є спрощена зараз система COVID, тобто не треба проводити довгі процедури. Чомусь, якщо в них так мало, чому вони не закупають? Ось таке питання виникає. Тобто, ви знаєте, от є статистика, а є правда. Десь істина посередині завжди. У березні у 26 медичних працівників з Калинівки виявили коронавірус. Знаємо цю історію. Чи пов'язуєте ви ось саме випадки інфікування медиків, конкретно цей випадок, із тим, що було все ж таки недостатнє забезпечення медиків індивідуальними засобами захисту? Чи можна тут паралелі провести? Ви знаєте, я хочу ще сказати, що в нас зараз до нас вже звернулися, і ми будемо робити такий моніторинг. А чи були створені комісії по розслідуванню гострих професійних захворювань? Тому що при виписуванні лікарняних ми вже знаємо випадки, коли не вказується, що це гостре професійне захворювання. Тобто, що це супутнє, тобто невідомо де, як людина. Я вважаю, що, по-перше, по Калинівській у нас дуже є неприємна історія, коли деякі чиновники почали цькувати, звинувачувати. Лікар не може цілодобово бути в захисному костюмі, чи краще ще в скафандрі. Він також спілкується, він також не може визначити, він їде в транспорті, чи йде в магазин. Але він лікар, і він знаходиться в зоні ризику. А то, що на початку дійсно була забезпеченість нуль, це правда. Тому що ми проходили, по-перше, лікарню інфекційного відділення, вибачте, спонсори допомагали просто резинові чобітки, тому що не було ніякого захисного. Костюми захисні знаходили, привозили з-за кордону. Це така історія. По захисним щиткам ми пройшли. Ми на 3D-принтерах запустили, вибирали з 20 моделей, яка найкраща. І зараз дійсно допомогли укомплектувати і лабораторний центр, і не повністю, але все-таки частково якісними і, саме головне, удобними щитками до використання. Да. Попри пом'якшення карантину, яке вже запрацювало з 11 травня, які правила і надалі мають залишатися обов'язковими? Правила гігієни. Однозначно потрібно думати про своє здоров'я, укріпляти імунітет і уникати місця масових скупчень. Все-таки не забувати, що дійсно навіть в магазині бажано все-таки в рукавичках. І якщо є можливість, то краще дійсно заказувати з доставкою.
Ми маємо розуміти, вірус не закінчиться. Ми будемо жити далі ще з однією хворобою, яка буде так передаватися. І тут я хочу повернутися трошки назад, от, про тести сказати, що також ми маємо розуміти, що тестування не є стопроцентною гарантією виявлення чи не виявлення. От зараз вже є випадки, коли перехворівши, одні мають антитіла, тобто вже захищені, а інші не мають, тобто можуть ще раз захворіти. І це дуже важливо. Ми навіть теж за підтримки небайдужих вінничан закупили вже більше сотні експрес-тестів, саме розраховувати на лікарів, на інші групи ризики, на пожежників, поліцейських, волонтерів, які допомагають. Тому що, знаючи, що лікар переболів і є антитіла, він все-таки більш впевнений. І хочу сказати, що вже 4 людини, які є, які перехворіли, але немає антитіл. Але виявилися, так? І от ще і по закупкам в тому числі от хочу показати. Значить, на даний етап там були інші, але ми теж проводимо аналіз, робиться достатньо порівняльна система, щоб можна було подавати і на міністерство. І це перший тест китайський, який робить тільки на один показник. Зараз я навіть, щоб правильно сказати, тому що все-таки він імуноглобулін М, тобто це наявність самої хвороби, термін не менше 5 днів вже людина має хворіти, 5-7 днів. Тобто якщо є всі ознаки, його в принципі достатньо використовувати, хоча є нарікання і по якості, і по цьому. Інший китайський, який вже по двом показникам, по імуноглобуліни М і G, тобто це антитіла. І вже є український з відповідним сертифікатом, який зараз навіть ми робили аналіз, він дешевший цих. Він також по двом показникам, і поки що він себе найкраще зарекомендував. Тобто для тих, хто жаліється, що на лікарні чи ще десь неможливо закупити, це неправда. Да. Завершується час нашої розмови. Наостанок все ж таки хочу вас запитати стосовно прогнозів щодо можливої другої хвилі захворювання восени і те, що ви вже частково згадували, що це може бути стати сезонною, так би мовити, хворобою поряд із грипом і рештою. Чи є ось передумови стверджувати про те, що можемо очікувати повторення цього захворювання восени? Яка ваша думка? Так, тут ми дійсно можемо очікувати. Тому що він залишився, він мутує. Вже вчені говорять, що є 3 типи вірусу, і він продовжує мутувати. Тут, і треба пам'ятати, коронавірус – це не один. І нам розповідав лікар-вірусолог, ми проводили круглий стіл, що є багато видів вже відомих коронавірусів. Просто цей достатньо небезпечний і просто до нього не підготовлений ні лікарі, ні вірусологи, ні. І наостанок зазначу, що на своїй офіційній сторінці у Фейсбук прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, далі цитата, «Ми презентували лише дорожню карту виходу країни з карантину. Сподіваємось, що стартова точка настане 11 травня. Наступні етапи не прив'язані до конкретних дат, а їх запуск залежить від динаміки захворювання». Тобто, якщо уряд бачитиме, що кількість захворілих знижується, то другий, третій або четвертий етап можуть почати одночасно. Не треба буде чекати 10 чи 20 днів для запуску чергового етапу, зазначив очільник Кабміну.
Власне, пані Станіславе, хочу вам подякувати, що завітали, розповіли про усе в деталі. Глядачам дякую за увагу. Побачимось з вами вже в наступних етерах. Нагадайте глядачам, що сьогодні у темі дня говорили про поступове послаблення карантину в регіоні та чи, власне, чи готовий наш регіон на такі кроки з огляду на епідситуацію із коронавірусом. Побачимось з вами в наступних етерах. Бережіть себе і на все добре.